У Херсоні відбулась презентація нового BMW X3. Це захід для всієї родини. Для дорослих можливість оглянути досконало сучасний кросовер, для дітей розважитись в анімаційній зоні. Фахова консультація спеціаліста, інноваційний тест-драйв дає можливість відчути всі переваги нового BMW X3. Це автомобіль, який дуже інноваційний. Это удовольствие за рулем. Это удовольствие в будущем, но оно наступило уже сегодня. Автомобиль представлен с бензиновыми и с дизельными двигателями. Также на сегодняшний день доступны электромобили. Перше BMW Центр Херсон провів індивідуальну презентацію з персональним тест-драйвом. Понравилась скорость, понравилась мягкость движения, понравились все новые технические новинки, очень понравилось 3D-видение, которое отражается на стекле, очень много интересного и почти как космический корабль. Настрою додавало музичне оформлення презентації нового BMW X3 в Херсоні.